всім привіт! Сьогодні нарешті прийшли наші перші, найочікуваніші посилочки з сайту НБУ. Тут у нас мають бути монетки Херсон і нові банкноти 20 гривень. Через скажений ажіотаж при початку продажу банкнот в онлайн-магазині НБУ сайт не витримував навантаження і відмовлявся працювати. На кожному етапі замовлення все зависало, по декілька хвилин не працював сервер. Тому в поспіхах натикали десь Укрпошту, десь Нову пошту, але хоч так, все ж таки вдалося замовити. Чесно кажучи, трошки розчарувався в роботі сайту. Я сподівався, на новому сайті не буде подібних проблем. І думав, зроблять авторизацію через банк ID, щоб у однієї людини міг бути лише один акаунт. Але маємо, що маємо. Так, це у нас монетка із серії міста героїв Херсон. Огляд на те, як замовити в магазині НБУ, я вже робив. Посилання залишу десь тут. А тут наші такі бажані банкноти. В конверті 20 гривень. Пам'ятаємо, не пробачимо. Дуже красива банкнота. Цікава голографічна стрічка з таким глибоким 3D-ефектом. Детальний огляд цієї банкноти робимо трошки пізніше. Так, далі у нас банкнота в сувенірній упаковці. І має бути ще одна банкнота в конверті. Ось і вона. Виходить, перше замовлення йшло майже 3 тижні. Подивимось, може далі буде швидше. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.